Японський виробник вимірювальних приладів Хоріба оновила свою лінійку PH-метрів, і зараз у нас на огляді молодша модель PH-1500, настільний PH-метр. Це модель простого, але надійного настільного PH-метра, яку в першу чергу ми могли би рекомендувати для навчальних лабораторій, зокрема для студентських. Він виконаний з міцного пластику, має хімічно стійку поверхню, яка витримує потрапляння хімреактивів, має міцний штатив у комплекті, а також укомплектовується двома дуже непоганими електродами на вибір. Один з них пластиковий гелевий, виконаний дуже якісно, міцний, із захисною решіткою, щоб не розбити PH-скло при різких рухах. Другий електрод – це електрод, що перезаряджається, але на відміну від звичайних електродів, що перезаряджаються, які зазвичай робляться скляними і відповідно їх можна легко розбити, особливо якщо мова йде про студентську лабораторію, Хоріба зробила електрод, що перезаряджається, пластиковим, також із захисною решіткою, щоб не розбити PH-скло, що зручно саме для випадку навчальної лабораторії. Тобто, якщо, наприклад, студенти різко вставлять його у ємність та вдарять об дно, решітка захистить скло від розбиття. Коротко покажемо основи роботи з приводом. Привод підтримує стандартні лінійки калібрувальних буферів USA, NIST. Ми зазвичай ставимо на USA як на найбільш розповсюджену, тобто 4.7.10, за потреби ще 1.68 або 12.35. Як завжди, калібрування ми розпочинаємо із буфера з нейтральним pH, в нашому випадку це 7. Не забуваємо якісно обмити електрод від залишків попереднього буфера або розчину для зберігання. Старайтеся ніколи не обтирати електрод та не завдавати йому механічних впливів на скло. Струсіть зайву рідину, цього достатньо. Беремо буфер з нейтральним pH, занурили електрод, за потреби можна розмішати. Чекаємо на стабілізацію. Затиснув кнопку калібрування, стабілізація тут показується смайликом, який, коли покази стануть стабільними, має перестати блимати. Ось він перестав блимати, натискаємо Enter, калібрування за першою точкою завершене. Обмиваємо електрод і переходимо до наступного буфера. Це буде кислий буфер PH401. Занурили електрод. Затиснули кнопку калібрування. Дочекалися стабілізації, тобто моменту, коли смайлік блимати перестав. За потреби можна перемішувати буфер, щоб пришвидшити процес. Натиснули Enter. Друга точка готова. Тут показується стан електрода. Якщо цей значок повністю чорний, то стан електрода хороший. Якщо наполовину чорний, це означає, що нахил електродної функції нестандартний, що, ймовірно, свідчить про забрудненість електрода та вимагає сервісу. Ну і третя точка – лужний буфер PH10. Все те ж саме. Занурили, затиснули кнопку калібровки, дочекалися стабілізації, затиснули Enter. Це прилад відкалібрований та повністю готовий до роботи. В приладу є додаткові налаштування. Зокрема, можна налаштувати автостабілізацію, покази в реальному часі або auto-hold. Auto-hold означає, що якщо покази стабілізувалися, вони зависають на екрані, і для повернення до режиму вимірювання необхідно повторно натиснути кнопку вимірювання. Крім того, прилад підтримує запис даних, можна натиснути кнопку Data, поточні покази запишуться, і потім їх можна переглядати. Прилад має стандартні роз'єми для підключення електродів, роз'єм BNC для комбінованого електрода PH або ОВП, а також один зі стандартних роз'ємів для термодатчиків. Відповідно, ви не прив'язані до електродів конкретного виробника, наприклад, Хоріба. Ви можете під'єднати інший стандартний комбінований електрод з таким же роз'ємом, і прилад працюватиме та показуватиме PH або ОВП. Окрім цього, в приладу є порт RS-232 для під'єднання до опційного принтера. Біля однієї з кнопок ось значок принтера. За потреби ви можете на цьому принтері роздруковувати результати вимірювань. Це може бути потрібно для лабораторій, які працюють за GLP-GMP. В цілому можна сказати, що це простий та надійний прилад.
який ми можемо рекомендувати для навчальних лабораторій, а також для рутинних аналізів. Також нагадуємо, що наш маркет вимірювальних приладів 7 вольт є офіційним дилером лінійки LACWA фірми Horiba. Відповідно, ми надаємо офіційну гарантію та повний пакет сервісного обслуговування, а також післягарантійне сервісне обслуговування за потреби. Дякуємо вам за увагу. Якщо у вас ще залишились якісь запитання, ви завжди можете залишити їх в коментарях під цим відео або задати їх нашим менеджерам телефоном чи електронною поштою.